І далі ми вітаємо в ефірі марафону Сергія Данілова, заступника директора Центру близькосхідних досліджень. З ними поговоримо про підводні течії та розстановку сил у регіоні. Пане Сергію, вітаю вас насамперед. Вітаю вас. Дивіться, в Єревані протести з вимогою виходу з ОДКБ. Мітингувальники певні, що організація нічого не зробила, аби запобігти атакам з боку Азербайджану. Питання таке, от як потенційний вихід Вірменії вплине на організацію та позицію Росії в ОДКБ і взагалі в регіоні? Ну, навіть не вихід, навіть та ситуація, яка склалась, і та суспільна думка, яка складається зараз не тільки у Вірменії, а в центральноазійських країнах ОДКБ, вона вже вплинула. І важко вплинути на те, що, знаєте, що там у нас, що мертво, то не помре. Да? Ну, це мертвонароджена організація, яка зараз повністю недієздатна. Звичайно, вихід буде символічним і іміджевим кроком, який тільки зафіксує реальний статус КВО, реальну фактичну ситуацію з цією організацією. Угу. Ну, Ненсі Пелосі підтримала Єреван, вона засудила політику Азербайджану. А як можуть розвиватися події далі? Що значитиме для Вірменії підтримка Сполучених Штатів? Ну, не так, щоб дуже багато, насправді. Бо вона, цей візит не вирішує проблеми, не вирішує причин, які призвели до останнього загострення. Сторонам треба заключати мирну угоду, треба визнавати кордони. Вірменія має визнати кордони Азербайджану. Якщо вони домовилися про цих 5 принципів за результатом 44-денної війни, то їх треба буде виконувати обом сторонам. Якщо є домовленість про коридори, азербайджанський коридор через Лачин до Карабаху, до столиці, і вірменський коридор через Зангізур, через південь Вірменії, між Азербайджаном і азербайджанським регіоном Нахчевань. Ці коридори мають діяти в однаковому статусі. Якщо ви про це домовились, це треба підписувати. Я розумію, всі розуміють, що існує великий спротив в Вірменії визнання результатів 44-денної війни. Але, в принципі, якщо би вдалося заключити угоду про мир на тих принципах, на яких було домовлено, і добитися гарантій, і головне, довіри між сторонами, то це би сприяло як миру, так і розвитку не тільки Вірменії, але й всього регіону. Це би пожвавило там життя. А сам по собі візит, він важливий чим? Він дещо збільшує суб'єктність Вірменії. Дещо, але небагато, збільшує поле маневру для прем'єр-міністра Пашиняна. Угу. Чим більше в нього поле маневру, чим більше він суб'єктний як прем'єр-міністр Вірменії, а не маріонетка Росії, тим більше шансів заключити угоду. Але одночасно цей візит викликав дуже гостру реакцію в Азербайджані. Баку прекрасно розуміє, що Сполучених Штатів зараз немає ресурсів для... Немає того, взагалі в регіоні зараз нікого немає силового ресурсу примусити Баку відмовитися від тих 5 пунктів, які були підписані за результатом 44-денної війни. І особливо зараз, коли всі європейські країни їздять до Баку, заключають нові угоди на постачання енергоносіїв. Угу. Ну і варто зазначити, що і сам конфлікт розвивається на тлі війни в Україні. А чому, взагалі, він стався, чому Баку пішов на нове загострення саме зараз? Ну, тому що в Баку вважають, правильно чи неправильно покаже час, що вірменська сторона відходить від домовленості за результатами тієї великої війни, в результаті якої Баку повернув контроль над 20% власної території. Нагадаю, що вірменські сили контролювали не тільки Нагірний Карабах, але і, власне, азербайджанські території. І Вірменія використовує переговори як спосіб затягнути ситуацію, щоб відкласти виконання домовленостей.
і використати різноманітні міжнародні майданчики для того, щоб повернутися до обговорення статусу Карабаху. В Баку вважають, що статус Карабаха – це суверенна справа Азербайджану, і вони будуть його визначати самостійно. Але готові говорити про статус вірмен в Азербайджані, зокрема в Карабаху, і про гарантії безпеки і нормального життєдіяльності вірменської меншини в Азербайджані. І суперечливі заяви, які звучали з Єревана протягом літа, початку осені, про те, що давайте знову говорити про Карабах, вони стали таким спусковим гачком, який призвів до рішення почати військові дії. Якщо трохи, пане Сергію, розширити рамки нашої розмови, поговоримо про Іран. От Іран продовжує постачати безпілотники до Росії. От напередодні до Москви з черговим візитом прибув іранський вантажний Іл-76. За 10 днів це вже третій рейс із Тегерана. І, наприклад, у Вашингтоні вважають, що на цьому борту возять електроніку до Росії в обхід обмежень. Як ви оцінюєте такі поставки? Як цілком вірогідні, Ірану, я ще коли все це починалося, розмова про безпілотники, ну, по-перше, існують суперечливі думки фахівців стосовно їх кількості і ефективності, вони різняться майже на 180 градусів. Але те, що дві підсанкційні країни будуть максимально зближуватися, не тому, що вони хочуть, а тому, що це їм зараз вигідно і тому, що вони по-іншому не можуть, було очевидно. Іран буде використовувати свій досвід тривалого підсанкційного життя, налагоджених каналів контрабанди для того, щоб торгувати цим здобутком, оцим скарбом в лапках, да? Набутим досвідом країни Парія з іншою новоповсталою країною Парією, Росією. А Росії нічого не залишається, вони змушені йти на кроки, принижуватися. На Близькому Сході дуже так суперечливо сприйняли, що велика Росія і в образ своєї величі Росія на Близькому Сході інвестувала дуже багато останні роки, останні десятиліття навіть. Да? От, вона змушена звертатися за якоюсь технологічною продукцією до Ірану. Ну, але така реальність. Мусять, коли припікло, мусять кудись бігти до когось. Замало часу, на жаль, але дуже хочеться поставити питання про Туреччину. Звісно, схід – це справа тонка, як відомо. І от Туреччина заявила про перехід на рублі в розрахунках за газ з Росією найближчим часом. Про це заявив міністр енергетики Туреччини. А як дається Ердогану, фактично, і одночасно і вести бізнес з Росією, і постачати безпілотники Україні, і домовлятися зі Сполученими Штатами? І наскільки це взагалі критично для нашої країни в цій ситуації? Якщо можна коротко. Ну, для нас це дуже неприємно, але я не думаю, що критично. Принаймні, деякі червоні лінії Ердоган не переходить. Ердоган робить все для того, щоб залишитися в нинішній позиції і мати бізнес з усіма. І він використовує Росію як слабку сторону для максималізації прибутків Туреччини. Всі, хто зберіг контакти з Росією, зараз цим займаються. Але в Ердогана більше важелів, більше точок перетину з Путіним, і йому більше вдається виторгувати, ніж там Індії, наприклад. Пане Сергію, я вам дуже дякую за розмову. На жаль, замало часу, прямий ефір, самі розумієте, але я сподіваюся, ми обов'язково зустрінемося з вами ще в ефірі. Я нагадаю, що це Сергій Данілов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. У нас була розмова щойно з ним, якщо ви її пропустили, шкода. Дякую, пане Сергію, гарного дня. Дякую. На все добре.